Параграф 12. Політична децентралізація Русі України, розвиток Київського, Чернігівського, Переяславського, Галицького і Волинського князівств, передумови та причини політичної децентралізації Русі України кінець XI середина XIII століття увійшли в історію Русі України як період політичної децентралізації, роздробленості дроблення. Уже у 12 столітті на території Русі України з'явилися низка самостійних князівств і земель Галицьке, Волинське, Київське, Муромське, Переяславське, полоцько Мінське, Ростово Суздальське, Смоленське, Тмутороканське, Турово, Пінське, Чернігівське князівство та Новгородська і Псковська землі. На початку 13 століття їхня кількість зросла до 50%. -ти. А в 14 столітті до 250. На сьогодні не існує єдиної точки зору щодо характеру причин і передумов політичної децентралізації Русі України. Більшість істориків характеризують роздробленість як феодально за аналогією з подібними процесами в державах Західної Європи. Таким чином, період політичної децентралізації в історії Русі України є закономірним етапом розвитку держави. Децентралізація Русі України супроводжувалася князівськими міжусобицями. Особливістю міжусобної війни князів було те, що вона велася переважно за Київ і не зводилася до висування територіальних претензій одних удільних князів до інших. Кордони князівств були, як правило, непорушні. Зміна кордонів відбувалася лише в разі переходу у ділу від одного князя до іншого. До того ж, князі були представниками однієї династії Рюриковичів, яка розділилася на кілька ворогуючих родин, що прагнули домінувати. Головними суперниками були Мономаховичі та Ольговичі Олеговичі. Визначають такі передумови та причини роздробленості великі простори держави, відсутність розгалуженого ефективного апарату управління. На початку 12 століття Русь Україна займала площу майже 800 тисяч квадратних кілометрів, що з одного боку було свідченням державної могутності, а з іншого джерелом слабкості. Русь Україна нагадувала ранньосередньовічні імперії імперію Карла Великого, арабський халіфат тощо. Великий князь у цей час не володів достатньо потужним і розгалуженим апаратом влади. Фактично не мав розвиненої мережі доріг, швидких засобів пересування та зв'язку для ефективного здійснення своїх владних повноважень на такі величезні території. Щоб дістатися до Києва чи з Києва до Новгорода, потрібно було декілька тижнів, тому запровадження своєї політики великим князям доводилося покладатися на удільних правителів, яких переважно обтяжувала така зверхність. Крім того, деякі з них самі прагнули посісти в великокнязівський престол. Етнічна неоднорідність населення у Русі Україні поруч зі слов'янами, що становили більшість населення, проживало понад 20 інших племен на півночі і північному сході у Грофінські Чуть Весь, Меря, Мурома, Мордва, на півдні Тюрські, Печеніги, Половці, Торки та інші. На північному заході Мбатські Литва, ятвяги. Зростання великого землеволодіння. Завдяки розвитку господарства та феодальних відносин зміцнювалося і велике землеволодіння. Базуючись на натуральному господарстві, воно посилило владу місцевих князів і бояр, які у свою чергу прагнули економічної самостійності та політичної відокремленості. Велике земне володіння утворювалося різними шляхами привласненням земель громади, освоєнням нових земель покупкою земель. Відсутність чіткого незмінного механізму спадкоємності князівської влади спочатку переважав горизонтальний принцип спадкоємності князівської влади від старшого до молодшого сина. А після смерті представників старшого покоління від сина старшого брата до сина наступного за віком брата. Через збільшення кількості нащадків Володимира Святославича та Ярослава Мудрого вже наприкінці 11 століття деякі з них, виходячи із власних інтересів, почали виступати за водчини або вертикальний принцип від батька до сина. Зміна ситуації в торгівлі Наприкінці XI століття прихід половецьких орд у прочорноморські степи фактично перерізав торгові шляхи до Чорного та Каспійського морів. Крім того, серйозного удару по торгівлі Русі України завдали події світового значення. У 1082 році Візантія дозволила Венеціанській Республіці торгувати без мита і мати свої порти факторії на території імперії. Хрестові походи в Палестину відкрили для італійських, французьких і німецьких міст морський шлях на схід, безпосередньо з'єднали Західну Європу із Близьким Сходом. До того ж, у 1204 році Константинополь, ключовий пункт на торговому шляху із варягів у греки, був зруйнований унаслідок Четвертого хрестового походу. Таким чином, Київ залишився осторонь основних торгових шляхів. Усе це зумовило певний занепад Києва як центру торгівлі. Поступово почали виникати нові центри торгівлі і нові торгові шляхи. Напади кочовиків і втручання сусідних держав у внутрішні справи Росії України. Для правителів південних князівств ключовими були відносини з кочовиками. Для західних відносин з Польщею та Угорщиною, для північно-західних відносин із крестоносцями, які розширили сферу свого впливу на Балтію. Це призводило до того, що різні частини Росії України переймалися різними зовнішньополітичними проблемами Київське князівство. Серед земель Русі України найважливіше місце посідало Київське князівство, яке охоплювало територію, що включало колишні землі полян, деревлян, дреговичів та уличів. Князівство належало до найбільш економічно розвинених земель Русі України. У літописах згадується 79 градів. Головне місто Київ, тоді налічувало близько 50 тисяч жителів. Через Київське князівство проходили грецький, соляний і залозний торгові шляхи. Основу господарства князівства становили орне землеробство та ремесло. Київ з його храмами і монастирями залишався релігійним центром Росії України, куди прагнули потрапити прочани з усіх куточків держави. Боротьба за Київ мала загальнодержавний характер. У 40-роках х роках 12 століття розпочалося жорстоке протистояння за київський престол між родами Мономаховичів та Ольговичів, а потім між різними єлками Мономаховичів. У цій боротьбі князі брали собі за союзників торків, чорних клобуків, половців, поляків, литовців та угорців. Через князівські чвари фактичними господарями Києва стали бояри. Вони виганяли або вбивали небажаних князів, запрошуючи на престол свого князя. Свої дії бояри прикривали рішенням київського віча. Так, зокрема, сталося з Володимиром Суздальським князем Юрієм Долгоруким, який тричі захоплював Київ, але в 1157 році був отруєний боярами під час бенкету. В історію увійшов погром, заподіяний місту в 1169 році об'єднанням князів, очолюваних сином Юрія Долгорукого, князем Андрієм Боголюбським. Він намагався знищити Київ як столицю суперника, натомість посиливши роль свого Володимира Суздальського князівства. Проте місто незабаром відновилося. Повторна спроба Андрія розорити Київ у 1174 році виявилася невдалою. Зрештою, київські бояри погодилися на співправління двох або більше князів із різних княжих родів. Ця система в останній чверті 12 століття забезпечила місту відносний спокій і розвиток. Такими співправителями стали Святослав Всеволодович належав до роду Ольговичів і Рюрик Ростиславич належав до роду смоленських Ростиславичів. У цьому дум віраті першість мав Святослав. Саме він у 1183, 85 і 87 роках організував вдалі походи проти половців, змусивши їх відійти до пониззя сиверського дінця. На межі 12-13 століття Київ перетворився на осередок суперечок між трьома князівськими лініями: смоленських Ростиславичів, Чернігівських Ольговичів та Волинських Пстиславичів. У 1203 році об'єднані сили смоленських і чернігівських князів на чолі з Рюриком Ростиславичем спустошили місто. Коли в 1240 році до стін Києва підступили монголи, то побачили лише бліду тінь колишньої величі стольного града, залогу якого очолював звичайний воєвода Галицько-Волинського князя Дмитро. Чернігівське князівство. Формування Чернігівського князівства завершилось в 11 столітті, коли Ярослав Мудрий, віддавши Чернігову колишні землі Радимичів, В'ятичів, а також Муромську волость і Тмоторакань, посадив там намісником свого сина Святослава. Чернігівське князівство належало до економічно розвинених, проте в господарському розвитку воно було неоднорідним. Найбільш розвиненими були землі навколо Чернігова. Більшу частину князівства вкривали ліси. Економічних зв'язків між окремими районами майже не існувало. Серед міст виділявся Чернігів, другий після Києва, центр Русі України. Загалом у князівстві налічувалось понад 40 міст. Чернігівська земля поділялась на 16 уділів. Найбільший Новгород Сіверське князівство. У період свого розквіту всередині ХІХ століття князівство мало великий вплив на сусідні землі і навіть претендувало на роль об'єднувача земель Росії України. Певний час Ольговичі володіли і Києвом. Найвідомішим чернігівським князем був Михайло Всеволодович. Він намагався захопити Галицькі і Київські престоли. У 1238-1230 39 му роках на короткий час Михайло Всеволодович став київським князем. Однак монгольська навала зруйнувала його здобутки. У 1241-1243 роках він знову був великим київським князем. У 1246 році Михайло Всеволодович поїхав до Золотої Орди, сподіваючись отримати ярлик право на княжіння на Чернігівське князівство. Однак за відмову поклонитися язичницьким ідолам він був страчений монголами. Згодом Михайло Всеволодович був канонізований Православною церквою як святий ПереЯславське князівство на відміну від інших руських князівств, у 12-першій половині 13-го століття Переяславське князівство не мало політичної самостійності і було цілком залежним від Києва, а пізніше від Суздаля і Чернігова. Територія князівства була порівняно невеликою. На сході і Півдні Переяславські землі межували зі степом. Тут розташувалися опорні пункти оборони від кочовиків, фортеці Войн, Лубне, Полтава. Єдиним великим містом князівства був Переяслав. Незважаючи на небезпечне сусідство зі Степом, господарство князівства було розвиненим. На родючих землях збирали великі врожаї, паслися численні череди худоби. Проте, згодом, часті набіги кочовиків зумовили занепад господарства. Найвизначнішим із Переяславських князів був Володимир Глібович. Онук Юрія Долгорукого. його головною турботою була боротьба з половецькими ханами кобяком і кончаком. Після невдалого походу у 1185 році Новгород Сіверського князя Ігоря проти половців Переяславське князівство опинилося у вкрай важкому становищі. У 1186 році Половці напали на князівство. Володимир Глібович зміг розгромити їх, а наступного року разом з іншими князями віддігнав від кордонів Русі України. Проте під час походу 1187 року він захворів і невдовзі помер. Саме в розповіді про смерть Володимира Глібовича літописець Київського літопису вжив. Щодо земель Південної Русі назву Україна і плакали по ньому всі Переяславці. За ним же Україна багато потужила. Це найдавніша згадка назви Україна в писемних джерелах. Другу згадку про Україну літописець подає під 1213 роком, розповідаючи, що князь Данило Романович прийняв Верестій і Угровеськ. І Верещен, і Стовп'є, і Комов, і всю Україну. Галицьке князівство Ярослав Осмомисел. Галичина розташована у східних передгір'ях Карпат, у верхів'ях річок Дністер і Прут. У X столітті за правління Володимира Великого землі Галичини заселені хорватами, частково тиверцями та уличами увійшли до складу Русі України. Вони мали вдале розташування і були недосяжними для нападів кочовиків зі степу. Ці землі відрізнялися високою густотою населення та високим рівнем розвитку господарства. А їхні міста стояли на головних торгових шляхах із заходу. Крім того, у Галичини були зосереджені значні родовища солі, важливого товару, яким забезпечувалися Русь, Україна та сусідні держави. Формування Галицького князівства розпочалося в другій половині XI століття. Після смерті Ярослава Мудрого в Галичині склалася власна династія, яку започаткував онук Ярослава тмотороканський князь Ростислав Володимирович. Його сини Рюрик Володар і Василько в 1084 році, спираючись на підтримку місцевих бояр, самочинно проголосили себе князями в цих землях і заснували три удільні князівства у Перемишельському князівстві. Землі над Сяном і верхів'я Пдістра правив старший брат Рюрик. У Теребовлянському землі Поділля Буковини, східної частини українських Карпат Василько, а у Звенигородському князівстві, що розташувалося на північ від Теребовлянського, володар. Спроби великого київського князя вигнати їх звідти не мали успіху, і тоді на Любецькому з'їзді було визнано їхнє право на ці землі як наводчину. Після смерті братів у 1124 році Рюрик помер раніше, у 1094 році. Між їхніми нащадками спалахнула міжособна війна, перемогу в якій здобув Володимир Володарович на прізвисько Володимирко. У 1141 році він об'єднав Галицькі землі в одне князівство із центром у Галичі. Як мудрий політик Володимирко знайшов спільну мову з місцевими боярами та зміг відстояти свою незалежність від Києва у війні 1149-1152 роках, проте в останньому бою він загинув. Найбільшої могутності Галицьке князівство досягло за часів правління сина Володимирка Ярослава. До Галицького князівства були приєднані землі аж до понизя Дунаю, що відкривало нові торгові шляхи по Дністру і Дунаю та сприяло розвитку міст. Ярослав установив дружні відносини з Польщею та Угорщиною. А щоб запобігти їхнім можливим нападам, зблизився зі священною Римською імперією. Галицькі воїни навіть брали участь в одному з хрестових походів. Ярослав вів боротьбу з половцями, будував укріплені міста на кордонах Галицького князівства. До середини 80-х років ХІХ століття Ярослав, якого прозвали осмомислом, тобто багатодумним, став найвпливовішим князем у Русі Україні. Найскладнішою проблемою для князя було постійне протистояння з боярством, яке не хотіло миритися із втратою свого впливу в суспільстві. У цьому питанні Ярослав так і не досяг успіху. Волинське князівство на північний схід від Галичини розташована Волинь. Ці землі здавна були густо заселеними і економічно розвиненими. Ще до входження їх до складу Росії України тут існував могутній Дуліпський союз племен. У складі Русі України Волинське князівство мало традиційно міцні зв'язки з Києвом. Із часів Ярославичів київські князі вважали ці землі своєю Вотчиною та не бажали віддавати їх у спадкове володіння будь якій князівській лінії. Унаслідок цього до середини 12 століття Волинь не мала власної династії князів. Вона або безпосередньо управлялася з Києва, або ж Волинський престол посідали київські ставленики. Окрему князівську династію на Волині започаткував онук Володимира Мономаха Ізяслав Пстиславич, який князював у Володимирі протягом 1136 по 1142 і 1146 по 1154 роки. За об'єднання і зміцнення Волинського князівства боровся його син Пстислав Ізяславич. А потім онук Роман Всеславич, який відіграв вирішальну роль у подальшій долі Волинського і Галицького князівств, і всієї південно-західної Русі.